60 шахтарів пройшли медогляд в обласній лікарні Мечникова. Такі прийоми для них проводять щороку. Цього разу вже сьоме. Як це було, бачили наші журналісти. Я раджу, що ви маєте можливість приїжджати в лікарню Мечникова, поправляти здоров'я. Так медики зустрічають гірників з Тернівки. У них професійні хвороби. По консультації допомогу спеціалістів приїхали до лікарні Мечникова. Це і вібраційна болезнь, це і потеря слуха, яка виникає на производстві від роботи тяжких інструментів, а також це легені захворювання, які супроводжують майже кожного шахтера. Євген Плужніков 2 роки як на пенсії, доти 27 років працював у шахті. Тепер відновлює втрачене здоров'я. Чаще це невропатолог, пульмонолог і ортопед. Це, ну, буває зі слухом. На Дніпропетровщині 39 тисяч шахтарів отримують регрес. Виплати за втрату працездатності через професійну хворобу. Більше всього нуждається в тому, щоб більш якісно і доступно была профилактика. И это очень хороший такой, знаете, месседж, когда собирается главный врач больницы Мечникова Сергей Анатольевич, фонд социального страхования Украины, приезжают здесь шахтеры. И вместе единой семьей мы делаем одно хорошее дело. За підрахунками медиків, лікарняної помощи потребують майже 15 тисяч гірників Західного Донбасу. У більшості професійні захворювання. Проходити медогляди їм треба хоча б раз на рік. Ірина Куйбіда, Віталій Правдюк, деталі.